Далі, український воєнкор нещодавно розповідав, що росіяни продавлюють сили оборони. Зараз точаться жорстокі бої поблизу міста Авдіївка. Яка оперативна ситуація станом на сьогодні і як минула ця ніч? Так, дійсно, російські загарбники кидають всі сили, які в них є в наявності, на саме на Авдіївські та на Бахмутські напрямки. Це так і є, відповідає дійсності. Певні успіхи, звичайно, вони мають. Ми це бачимо по мапі бойових дій південніше від міста. Це населені пункти Опитне, Водяне. Але ж, ну скажімо так, вони дійшли до певного рубежа, і далі вже навряд чи що в них вийде, бо там вже є ну, природні перешкоди, тобто водна гладь. Далі їм навряд чи що вийде вже зробити, бо хлопці наші закріпились. Ті позиції, на яких вони раніше стояли, наші, я маю на увазі хлопці, там не було вже за що триматися, бо вони там все вже вщент розгатили. Тобто хлопці, ну, відверто кажучи, були вже там в відкритому полі. Ну, тобто це загроза, небезпека, тому було прийнято таке рішення трошки відійти за водну гладь. В принципі, ніч по місту пройшла більш-менш спокійно. Це, мабуть, скоріш за все, за рахунок саме погоди, тому що декілька днів поспіль у нас падав рясний дощ, відповідно був туман. І, ну, в такі моменти, як правило, безпілотні апарати не літають, які коригують вогонь ворожі, я маю на увазі. Ну і відповідно, коли паде дощ, не зовсім, скажімо так, їм хочеться використовувати ствольну артилерію, системи РСЗВ, тому що, ну, їх зразу треба чистити, бо, ну, є певні там, скажімо так, технічні моменти. Зразу і ржа випадає, тобто, ну, вони теж трошки ліняться з цього приводу. Війна війною, а знаєте, там русський є русський. От то зараз, ну скажімо так, на ранок у нас там вдарив мороз, і все почалось. Світовий день почався, і, ну, трошки вдарив мороз, і почалися обстріли як і по місту, так і по позиціям. Перший обстріл масований по місту був десь 7:05, стару частину міста системи РСЗВ, і буквально 20 хвилин тому знову був обстріл системи РСЗВ, також по старій частині міста. Ну, поки що інформації наразі немає щодо загиблих чи постраждалих цивільних осіб. Ну, будемо сподіватися, що так воно і залишиться. По позиціям також активізація зранку. Вже почали вони якісь там мінімальні активності на рахунок штурмових дій. Ну, хлопці тримають, все вроді як на ранок. Все відбили, те, що було зранку. Пане Віталій, і також цікавить інформація про те, що росіяни використовують запалювальні боєприпаси, фосфорні, інколи їх називають, але це коректно їх назвати все-таки запалювальні боєприпаси. Фосфорні – це лише один з можливих типів, а загалом вони запалювальні. Так? Чи часто окупанти використовують дану зброю по позиціях військових та по мирному населенню, і які наслідки використання цієї зброї? Дійсно, це запалювальні такі боєзаряди, вони здебільшого магнієві використовують. Ну, скажімо так, десь приблизно місяці три тому, то вони дуже часто їх використовували, коли ще була, ну, скажімо так, суха трава була, да? Дерева були сухі, то вони використовували, ну, відповідно, те, що навколо будинків, там прилегла територія, воно сухе, і, ну, самі там дахи будинків, тобто це було більш ефективно, тому що, ну, скажімо так, воно впало, загорілося, його загасити водою, ну, нереально, неможливо. Поки воно само не догорить, воно, ну, ти з ним нічого не зробиш, тільки йому, скажімо так, закрити доступ кисню, тоді воно само затухає. От місяці 3-4 тому було дуже часто, вони використовували. Ну, іноді бувало по 2-3 рази в тиждень по нашому напрямку, як по позиціям, так і по місту. Певний час їх майже у нас не було. Ну, буквально, не знаю, на місяці 3 точно, мабуть, на нашому напрямку їх не було. На тому тижні вони знову почали їх використовувати і по місту, і по позиціям.
Ті кадри, які ми бачили здебільшого, да, що вони кидають і потім щось горить дуже сильно, це горів так званий Авдіївський ліс і очерет, який там, ну, нижче, там, де у нас річка протікала. Тобто от це здебільшого горіло, скажімо так, природа, а не позиції, там, де хлопці. Зрозуміло, що певну шкоду вони приносять, бо це задимлення, хлопцям незручно. Ну, тобто є певні, скажімо так, наслідки від того, але ж такого серйозного зараз якогось там вони, ну, не несуть. Навіть якщо вони попадають в місто, ну, нічого не палає, бо здебільшого нічого не палає, бо все мокре. Пане Віталію, ви також розповідали, що в місті немає анестезіолога, іноді людей не встигають довозити до лікарень. Яка зараз ситуація із медичною допомогою? Чи вона врегулювалася, чи все ж таки залишається доволі складною? Навряд чи вона вже якось покращиться, ситуація з медициною, тому що, ну, по-перше, де знайти такого лікаря, тим більше анестезіолога, який би приїхав зараз в таку ситуацію, там, в Авдіївку. Відверто кажучи, в нас і до повномасштабної цієї навали у нас не вистачало анестезіологів, коли там ми стикнулись з ковідом, да, з коронавірусом. А зараз тим паче. Не врегулюється, тому от, знаєте, ми розуміємо, що чим далі, тим буде все складніше у нас. І в цьому напрямку також. Ну, викручимося, як можемо. Подяка велика нашому медичному персоналу, який ще все-таки залишається в місті. Вони здебільшого, ну, один лікар, чотири медсестри, які беруть на себе функцію якоїсь місцевої анестезії, зрозуміло, серйозних речей вони не мають права робити і не роблять того. А якісь такі от першочергові нескладні речі вони все-таки роблять, намагаються стабілізувати тих людей, які отримують поранення, а потім їх вже евакуїруємо до інших лікарень Селідова, Мирнограда, Покровська. Пане Віталію, і ще коротко, якщо можна, про ситуацію на півдні від Авдіївки. Зрозуміло, що це питання більшою мірою до військових, але також і вас хочемо запитати, яка ситуація з атаками окупантів з боку населених пунктів Водяне і Опитне, адже ми знаємо, що туди російські командувачі так нагнали достатньо військ і намагають штурмувати південні околиці, щоб спробувати оточити Авдіївку з півдня. Дійсно, ці речі, мабуть, здебільшого мають коментувати військові, але то, що я можу сказати, і це з узгодження з ними, ну і сам, будучи військовим, я розумію, що можна казати, що чого не можна казати. Дійсно, вони не полишають спроби обійти місто з півдня, тому що з півночі і в лобову напрямку в них нічого не виходить, тому вони, ну, бачачи, що в них трошки щось там, якісь певні успіхи є з півдня, то вони намагаються максимально туди все-таки кинути своїх сил, як живої сили, у вигляді цих чмобіків, вагнерівців, також і техніки. Хоча ми бачимо, що техніки останнім часом все менше і менше вони використовують. Є, ну, на наш погляд, це, скоріш за все, техніки все-таки в них вже менше. Зараз тут наявності, зрозуміло, що вони її підвезуть, вона в них там в Касапурі ще не закінчиться, ще дуже довго, на жаль, для нас. Але тим не менш, зараз ми бачимо, що техніки тут менше. Тому вони більш використовують живу силу цих вагнерівців, цих чмобіків малими групами до відділення. Вони їх, ну, майже так, умовно кажучи, в смугу виставляють і намагаються там іти просто, от, знаєте, як цілі, як мішені йти на наші позиції, виявляючи тим самим, звідки наші будуть хлопці вести вогонь на ураження. Ну, а потім вже по, скажімо так, по цим напрямкам вже працює і артилерія, і міномети, ну, і вже там, скажімо так, другою хвилею намагаються вже включатися, другою, третьою хвилею намагаються включатися вже там кадрові російські військові. Пане Віталію, ми вам вдячні за те, що долучились до прямого ефіру «Апостроф ТВ». Дякуємо вам за те, що розповіли про всю ситуацію у місті та на околицях. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.